Зараз я вам ще покажу. Грінченко? Так. Та ви знаєте, що ми про вас хочемо сюжет зробити серйозно? Так що ви прийшли, слава Богу. Зараз ми з журналістом розберемося. Мене звати Галай Світлана. Світлана Галай. Я краще. А, туди дивиться, божечко мій. На мене. На вас, добре. Мене звати Світлана Галай. А ви де ви навчаєтеся? Я навчаюся в Київському університеті імені Бориса Грінченка. Це Київський університет, а ми зараз з вами розмовляємо на території Миколаївської громади. Що ви тут робите? У нас проходить на даний момент виробнича практика, волонтерська. І оскільки зараз тяжкий час в країні, дозволено проходити практику за місцем проживання. І я дізналась про цю організацію, тут і прохожу. І скажіть, чим ви тут займаєтеся? Волонтеримо. Ну, а що означає волонтеримо? От ви волонтер. Ми допомагаємо людям, бійцям. Як? По-всякому. Медикаменти, їжа, одяг. Все, що можна. Ну, от тільки що ви чим займалися? А, продукти для ЗСУ. Що, я прослухала питання? Ні, сказала. Так, а хто це коло тебе? Це моя подружка Оля. Так. Я також навчаюся в тому ж самому університеті імені Бориса Грінченка на спеціальності соціальна робота. Так, як і я. Ми будемо допомагати людям. Так, кажи, звідки ти? Я з Тернопільської області, СМТ Скала-Подільська. От. На Зборучі. Але ви з Скали Подільської, але зараз ми знаходимося не в Скалі Подільській. От, а як ви приїжджаєте? Як ви... Ми на даний момент живемо в готелі, тут в місцевому готелі. Під час практики, під час проходження практики ми тут проживаємо. І що вам найбільше сподобалося з того, що ви побачили, як майбутні практики соціальної роботи? Що багато людей годні і можуть, і хочуть допомогти. І багато допомагають прості, народ допомагає набагато більше, ніж навіть влада. Ну, от такі є місцева. Допомагають, дають продукти. Рухаються і любими, будь-якими силами допомагають. І, будь ласка, передайте вітання бійцям Збройних сил України і Національної гвардії, спеціальних сил операцій, для яких ви формуєте оці набори. От у вас є просто чудова нагода передати персональні вітання. Майбутнє, напевно, можливо, майбутнім чоловікам. Кажи. Ми вам бажаємо витримки, перш за все, сил. І знаєте, що перемога 100% за нами. Так. Слава Україні! Героям слава! Дякую. Спонукати. Та скажіть, що... просто, болить. Що болить? Ну болить, душа то що болить. Робиться. Так. Ну кажіть, болить. Болить.